Траурна хода за загиблими у Києві протестувальниками відбулася в Олександрії. В ній взяло участь близько 200 городян. Як і анонсувалось, хода відбувалась без будь-якої партійної символіки та без будь-яких промов. Попереду несли портрети загиблих з траурними стрічками та державний прапор. Більшість учасників ходи несли в руках запалені лампади. Траурна хода завершилась біля Покровського собору, де проведено панахиду за загиблими та молебень за долю України. А вже 28 січня о 16:30 на Європейській площі, що знаходиться перед міською радою, планується проведення мирного зібрання жителів міста. Організатори зібрання – громадяни Олександрії, до яких мають намір долучитись і представники політичних партій та громадських організацій Олександрії. Своє зібрання городяни називають «Олександрійським народним віче».